Що таке цей новий штам Дельта? Чим він небезпечний? І чи правда, що цей різновид коронавірусу заразніший та стійкіший до вакцин? Про це сьогодні лікарі говоритимуть у ток-шоу «Акцент» на НТН. Пандемія коронавірусу, нові мутації, нові загрози. Штам Дельта, який вчені назвали домінантним, мутував. Чим небезпечний Дельта Плюс та чи дійде до України? Пандемія у ток-шоу «Акцент». Чи дієва вакцина проти мутованої корони? Та хто і коли зможе отримати ковід-паспорт? О 23-й на НТН.